14:30, час новин у студії Ірина Гоць. Мої вітання. Львівську патрульну, яку в неділю поранили ножем в живіт, перевели в хірургічне відділення. Її стан медики характеризують як стабільний, середньої важкості. У неї була внутрішня кровотеча. Їй провели операцію. Нагадаю, в неділю на вулиці Стрийській чоловік підрізав жінку-поліцейську. Як повідомляють в прес-службі обласного управління поліції, вона приїхала на місце аварії. Однак чоловік, який був учасником ДТП, намагався втекти від правоохоронців. Жінка хотіла затримати втікача, однак той вдарив її ножем і почав бігти. Напарник поранений. Спочатку вистрілив у повітря, а потім поранив чоловіка в ногу. Його госпіталізували. Життю нічого не загрожує. Втім, за такий злочин порушнику загрожує до 15 років в'язниці. Сьогодні стан пацієнтки є стабільний, вона без погіршення, динаміка є позитивна, почувається себе краще. Сьогодні вона була переведена з палати інтенсивної терапії у відділення хірургії для подальшого лікування. Стан поки що ми характеризуємо як середньої важкості, але стабільний, такий, який може продовжувати лікування в хірургічному відділенні. Поверніть гарячу воду. Львів'яни вимагають припинити довготривале відключення гарячої води у місті. На сайті міськради створили петицію. Вона вже набрала більше, аніж 500 необхідних голосів. Тепер її повинні розглянути на депутатській комісії інженерного господарства згодом на сесії міськради. Якщо буде підтримана така петиція, ця тема стане такою публічною. І справді вона буде дуже детально вивчена. От, якщо є можливість справді якось скоротити від це, то, по крайній мірі, це буде проговорено. І якщо є справді така можливість, можливо, це буде зроблено якісь кроки для того, щоб так її реалізувати. Однак заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак повідомив, гідравлічні випробування – це обов'язковий процес, який затвердили у Міністерстві палива та енергетики. Їх проводять після опалювального сезону, аби усунути прориви труб. Загалом у Львові перевіряють майже 400 кілометрів магістральних трубопроводів. Під час минулорічних гідравлічних випробувань виявили більше, аніж 160 проривів труб. Період, на який вимикають гарячу воду, залежить від протяжності тепломережі, яку обслуговує конкретне підприємство. Ця процедура не є швидкою, то тепломережу треба заповнити водою, визначену кількість годин підтримати під тиском, виявили, де видавили, ну, де є слабкі місця, злити воду, підремонтувати, повторно подати, щоб переконати, що там все нормально, і так рухатись крок за кроком. Влітку у Львові з'явиться більше 500 платних паркомість. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника міського управління транспорту Олег Партика. За його словами, 8 нових парковок запрацюють у центрі міста з 1 липня, ще 10 поза межами центру з 1 серпня. На парковках облаштують 22 паркомати, на яких можна буде розраховуватись банківською карткою. Із переліком, де їх розташують, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Зараз, за словами Олега Партики, у Львові є більше, аніж 2800 паркомість на платних стоянках. Вартість паркування у центрі у закритій зоні становить 20 гривень за годину, у відкритій зоні 15 гривень за годину, за паркування поза межами центру водії сплачують 5 гривень за годину. Де у Львові можна вигулювати собак? Наразі у місті найкраще облаштовані майданчики для вигулу тварин, розташовані в парку Франка та на вулиці Стрийській, 75. Частина інших майданчиків непридатні для вигулювання собак за площею, розташуванням та поточним станом. Вони не мають відповідного знакування та огорожі, розповідає координатор ініціативної групи Ольга Кирилович. Зараз ініціатива готує проект із пропозицією облаштування майданчиків за міжнародним досвідом. Тему продовжить Анастасія Бахур у наступних випусках новин. Без світла сьогодні залишаються 4 райони Львова. Львівобленерго знеструмило частину будинків через планові ремонти. Зокрема, світла не буде впродовж дня у Залізничному, Франківському, Личаківському та Шевченківському районах. Роботи повинні завершити до 17:00. Із докладним переліком вулиць та будинків, які залишаються без світла, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі lviv.tv. 16 травня у Львові та області увімкнуть сирени з метою перевірки готовності системи оповіщення. Лунатимуть сирени з 14:45 до 14:50. Про це повідомляють в департаменті з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Окрім Львова, систему оповіщення перевірятимуть у Бориславі, Дрогобичі, Стрию, Самборі, Трускавці, Червонограді та Новому Роздолі. Також у цих містах будуть проводити електронне опитування. Інтернет-сторінку, де треба відповісти на питання, ви можете знайти на нашому інтернет-порталі. За результатами цього опитування будуть удосконалювати систему оповіщення.
Львів'яни вибороли 12 медалей на всеукраїнських іграх нескорених. Тривали вони 11 та 12 травня у Києві. Ці змагання – це національний відбір до складу збірної України на участь у іграх «Інвіктус» 2018. Цього року за медалі у Києві змагались більше 170 учасників, в тому числі 24 представники Львівщини. Вони представляють Збройні сили України, Національну гвардію, Національну поліцію, Державну прикордонну службу та Службу безпеки України, добровольчі підрозділи та ветеранство. Змагалися у 8 спортивних дисциплінах – легка атлетика, веслування на тренажерах, велоспорт на шосе, пауерліфтинг, плавання та стрільба з лука. 10 представників Львівщини стали переможцями та призерами ігор, здобувши 12 медалей – 4 золоті, 6 срібних та 2 бронзові. Додам, що офіційне оголошення складу Національної збірної команди України для участі у іграх нескорених у складі 15 осіб заплановане на 1 червня 2018 року. Відбудуться ігри нескорених 20-27 жовтня у місті Сідней, Австралія. До участі у спортивних змаганнях заявлено 18 країн. У меморіальному музеї тоталітарних режимів «Територія терору» відкрили виставку «Майстерня пам'яті». Вона присвячена пам'яті жертв Голокосту в Україні. Також запрезентували карту «Місця терору в Галичині 1941-1944. Гетто та трудові табори для євреїв». Спогади свідків, біографії учасників подій Другої світової війни, локальні історії з 7 українських міст. В межах цього проєкту представлено також матеріали для роботи з дітьми та молоддю від 12 років. Почалося все з того, що у єврейській громаді міста Дюссельдорфу було написано оголошення, що ми шукаємо людей, які могли би нам розповісти про Шоа, можливо, у Бабиному Яру або в Україні, які, можливо, були свідками, або родичі, яких, можливо, були свідками. І таким чином знайшлися люди у Дюссельдорфі, з якими розпочалася робота у плані записів інтерв'ю, записів спогадів. Докладніше про виставку Іван Кадусько розкаже вже у наступних випусках новин. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові прогнозують грози, шквал 15-20 метрів за секунду та град. Про це повідомляють у прес-службі міської ради. Температура повітря в день 19-21 тепла. У міськраді просять мешканців та гостей міста бути обережними та дотримуватися простих правил безпеки. Зокрема, під час негоди намагайтесь не ходити під розлогими деревами, рекламними щитами, лініями електропередач та антенами, бо пориви вітру можуть їх пошкодити. Вдома потрібно зачиняти вікна та двері, вимкнути з мережі побутову техніку. І у нас все на цю мить. Більше про події дня вже о 17-й, розкаже Сергій Барашевський. Не пропустіть, творіть новини разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Дякую, що з нами. До зустрічі.